вечора, шановні добродії. Дозвольте привітати вас на благодійному вечорі авторського романсу відомого барда, заслуженого лікаря України, громадського діяча Ольги Богомолець. Концерт Ліні Костенка «Кона море» проходить в рамках всеукраїнського туру «Пробудження душі». Поетеса Ліна Костенко – наша сучасниця. Вона, як митець, уписана у свій час. Прикметною рисою її творчості є інтелектуалізм, рух, поезія, злети думки, яка осягає великі історичні простори, напружено шукаючи ключів до таємниць буття людини, нації, людства. Поезія Ліни Костенко – безмежний степ народної душі, посеред якого пролягає одна головна магістраль. Поезію Ліни Костенко знають, люблять і обожнюють мільйони людей в Україні, бо вона справжня. Вона неповторна в найглибшому сенсі цього слова. Безумовно, її поезія не уміщується в сучасні виміри. На неї треба дивитися з високої точки естетичної думки. Неповторність і відвага є мистецьким і життєвим девізом Ліни Костенко. Ольга Богомолець, заслужений лікар України. Професор, правнучка академіка Олександра Богомольця. І в цей же час вона українська співачка, автор-виконавиця сучасних та старовинних українських романсів, володар титулів «Володарка оксамитового голосу» та «Княгиня української пісні», володар премії імені Василя Стуса. Отже, зустрічайте! Добрий вечір. Ольга Богомолець. Дякую. Знаєте, мене, коли я об'являють, я за сценою стою і завжди думаю, боже, невже це все про мене? Мені сьогодні зранку подзвонила моя старша дочка. Вона випускниця, навчається в 11 класі. І така дуже мудра, так прискіплива дитина. Подзвонила мені і каже, вона вже давно не просить у мене порад щодо того, як їй впоратись з уроками. І вперше за багато років вона мені подзвонила і каже, мама, ти знаєш, нам вчителька з української літератури загадала написати твір, який називається «Лист подяки до Ліни Костенко». І оце я сиджу і думаю, які слова написати, щоб їй було приємно прочитати. Я задумалась, тому що я розуміла, що я не можу їй сказати слова, які було би приємно прочитати Ліні Костенко. І кажу їй, доці, знаєш що, візьми лист, ну все одно ж домашнє завдання треба виконувати, і напиши епіграф з вірша Ліни Васильівни. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Потім напиши, вельмишановна Ліна Васильівна, нам вчителька української літератури загадала написати лист подяки до вас. І оскільки я розумію, що ніякі слова для вас насправді не є надзвичайно величними і важливими, я пишу вам, що я буду гарною людиною і буду старатися робити для України і жити для України, так як живете ви, і своїми справами, а не словами доводити те, практично заради чого ви живете. Приїду завтра додому, прочитаю, який вірш, який лист написала моя дитина. І, знаєте, я ніколи в житті не думала, ну, правда, не думала, я була впевнена від народження, що я буду лікарем, буду лікувати людей, і це насправді моє. І я відчуваюся в операційній значно вільніше, спокійніше і впевненіше, ніж на сцені, незважаючи на те, що вже 20 років виходжу на неї.
Мало того, в своєму дитинстві я ніколи не думала, що я взагалі колись буду писати музику. З музикою я росла, з українськими народними піснями, з російськими романсами, з російською авторською піснею. І Висоцький, Акуджава, Дольський були моїми улюбленими співаками і композиторами. І я завжди дивилась на людей, які могли творити. Музиканти, письменники, поети. Вони для мене були такими абсолютно надзвичайними. Це людина, яка могла створити щось, і я розуміла, що мені це не дано, а дано щось інше, інша відповідальність. І я вже була студенткою медичного університету і відкрила збірку Ліни Васильівни і прочитала вірш «Осінній день». Вона якось сама відкрилась на цій сторінці. І раптом зрозуміла, що це не вірш, а я почула в ньому музику. На той момент я вже вміла грати на гітарі 4 акорди. І мені вистачило для того, щоб цих 4 акордів на початку, для того, щоб відчути цю музику. Я завжди кажу, що я не пишу музику на вірші Ліни Костенко. А мені здається, що я підслуховую ту космічну якусь музику, яку вона вкладає в свої вірші. Моя перша пісня, моя перша музика, на яку мене надихнула творчість Ліни Костенко. І ця музика, яка пробудила мою душу і творчість Ліни Васильівни, пробуджує ще не одну душу, їх буде багато, багато, багато. Осінній день. Осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осіньо та сама, невже це осінь, осіньо. Ольга Богомолець та Академічний молодіжний симфонічний оркестр «Слобожанський», диригент, заслужений діяч мистецтв України Шаліко Палтаджан. Я досі завжди страшенно переживаю, коли виходжу на сцену, і мені дуже приємно сьогодні бути з вами і вам співати. І наступна пісня, я далі вже буду менше розмовляти, менше розповідати, це я відтягую так, знаєте, щоб не так було страшно. Знову пісня на вірш Ліни Костенко. У
світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань. Чи ми пробачимо одне одному цю несподівану печаль? Чи ми пробачимо одне одному ще щастя зіткане з прощань? Наступну пісню я присвячую всім тим жінкам, які сьогодні на передовій. А передова може бути вдома, на кухні, передова може бути в дитячому садочку, може бути в школі, може бути в лікарні. І вам, дорогі жінки, я присвячую цю пісню. І ще хочу сказати, що от Ліни Василівни є дуже коротенькі вірші, але вони настільки, взагалі геніальна до якоїсь неймовірності, вона такими простими словами, тими, якими ми всі користуємось, може донести суть. І в неї є вірші буквально на 4 строчки, інколи на 8, з яких практично неможливо зробити пісню. Вона мені завжди каже: «Олю, я просто не розумію, як ти з цього щось таке робиш». І я називаю ці такі вірші такими мисліформами, які, з них неможливо зробити, тому пісні ці дуже короткі, такі як інкрустації, але дуже влучні. Корида. Прийшла у світ не для корид,
руками. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душе моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душе моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. Я кожного дня намагаюся змінювати світ навколо себе, допомагати тим людям, які потребують лікувати людей, створювати системи, які дозволять на державному рівні змінити ситуацію. І головне – створювати цю критичну масу. Критична маса здорових ментально і морально людей. І от як тільки в Україні ця критична маса переважить масу абсурдну… Дякую. Я так розумію, що тут в цій залі вже ця критична маса є, яка переважає над абсурдну. Тому просто співаю. Любовь.
наступна пісня зовсім не про цього гарного і чудового диригента, в якого я вже встигла закохатися за одну репетицію. Знаєте, так само, як жінка, коли знаєш, що її кохають, вона стає зовсім інакшою. І от коли ти відчуваєш, що мені дуже різні почуття виходило відчувати на сцені. Знаєте, коли стоїш серед надзвичайно професійних музикантів, які вчились і працювали для того, щоб бути дуже високими професіоналами, незважаючи на те, що вони такі молоді. Мені з ними дуже гарно, дуже приємно сьогодні грати і співати, але коли ти відчуваєш, що в них не просто музика лине зі скрипки чи з-під смичка, а що ця музика лине з серця, тоді зовсім інакше співається. Ти відчуваєш, що вони так само кохають цю музику, як і я кохаю. А я кохаю вас, я вам дякую. Наступна пісня про іншого диригента і про іншу першу скрипку. Поезія згубила камертон. Хтось диригує ліктями і коліном. Задеренчав і тон, і обертон, і перша скрипка пахне нафталіном. Поезія згубила камертон, перецвіла збускова і казкова, і дивиться, як скрючений бетон. Скрипковий ключ в лякливі очі слова. Пісню я присвячую, чоловікам присвячую. Напитись голосу твого.
Наступна пісня називається «Піонерська». Такої чистої печалі.
Зойку, Зойку, у мовчанні. Такого сяйва навкруги, такого сяйва навкруги. То не кіння змій, ми готи.
тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно, спинилася, болять у неї нозі, було здоров'я, де тепер воно, і знов іде, зникає за деревами, світанок стежку снігу притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе даремно, горить ліхтар, ніхто не погасив.
сльози на пнях, наче місяцю повні. Птиці зелені, що ж вам ще треба? Маєте місяць, маєте небо, та на зорі золотаву пору. Птиці зелені рвонули вгору. Тільки злетіть, не змогли, не зуміли, тісно було. Переплутались крила. Ренесанс за те, що вони зробили цей концерт і змогли подарувати не тільки, я сподіваюся, мені радість спілкування з харків'янами, радість і можливість грати з чудовим симфонічним молодіжним харківським оркестром, а ще подарували вам хвилини якоїсь радості, теплоти і, можливо, чистоти. Мені дуже хотілося б, щоб ви з таким почуттям сьогодні прийшли додому. І насправді благодійність, я інколи думаю, вона якось зараз трансформувалась, як багато понять, які ми вживаємо. От чомусь благодійність вимірюють сьогодні тільки грошима. От минулому році якийсь журнал, який робив черговий рейтинг, мене так тішуть ці рейтинги, особливо рейтинг «Хто умре богаче», такий глобальний. То звернулись, щоб внести в рейтинг благодійників, і кажуть, ви маєте виміряти свою благодійність грошовим еквівалентом. Я кажу, не знаю, як дітей-сиріт можна виміряти грошовим еквівалентом, як тюрми можна виміряти, як врятоване життя можна виміряти. І думаю, так, бо з ним, з тим рейтингом. А насправді благодійність, вона зовсім інакша. Кожен з вас може бути, принести це благо маленьке, комусь добре слово сказати, комусь, я згадую раніше, пам'ятаєте, старушку через дорогу перевести. І цим можна було пишатись. І насправді оця звичка робити добрі справи, благі справи, діяти на благо, це не зовсім не означає комусь давати гроші. І просто оцю критичну масу діяння блага нам також треба збільшувати. Якщо кожен з вас прийде додому і напише 10 добрих справ, які він зробив, ми таким чином змінимо, я думаю, що змінимо нашу Україну і змінимо нашу державу на краще. Благодійному фонду «Ренесанс» присвячую. Осінній день березами почас, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на вихід.
неповторне можна повторити. В моїх очах сису перепливи, але про це не треба говорити. В моїх очах сису перепливи, серце будемо творити. Я вас люблю, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Я вас люблю, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Молодіжний симфонічний харківський оркестр у роялі Олексій Прощенков, композитор і піаніст. Ольга Богомолець. Дякую. Це ще не кінець, у нас ще одна пісня залишилась. Знаєте, от я думаю, якби зараз, я дуже люблю танцювати, мені, правда, ніколи не вдається. Зараз буде вальс. Я думаю, якщо об'явити білий танець, тоді я зможу запросити будь-якого чоловіка, який є в цій залі. Як ви думаєте, мені хтось відмовить? Ну, я знаю одного, принаймні точно, який відмовить, це піаніст. Але я не буду ризикувати його запрошувати, але ну, спробую принаймні зараз побачимо. Ви здогадались, кого я зараз спробую запросити? Зараз буде сюрприз. Ну, ви думаєте, да, я диригента буду запрошувати. Симфонічний оркестр грати кожен з диригентом може, а без диригента. Але тільки в самому кінці. Мою вічність собі на остачу, мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні, одне перед одним. Ця любов була схожа на танць до перших причасть. Кожен ранок був ніч, а ніч була перед одним. Кожен день був живучим чуттям перед щастям. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою.
сходу. А тепер, що тепер моє серце навіки стерне, на пожежах печалі я пам'ять свою палю. Якби ти знав, як солодко, як нестерпно, як спочатку, спочатку тебе я люблю. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Легшого ґрунту. А вона мені каже, Леші вже весь позаймала. А на цьому давно вже не орано, як заклято, як заговорено. Отут нам з вами і сіяти. Може, зійде якась теплина. Дякую. Я вас люблю. Дякую. Харківський молодіжний симфонічний оркестр, фонд «Ренесанс» Олексій Прощенков. Thank you.
Дякую. Я вас люблю.